Будемо зараз зосереджуватися на стані справ у тих регіонах, по яким завдають ракетних артилерійських обстрілів, і не тільки ті, які межують з тими територіями, де ведуться активні бойові дії. Зараз з нами на зв'язку Юрій Риженков, це генеральний директор групи Метінвест. Наші вітання вам, пане Риженко. Пане Юрію, доброго дня. Якщо дозволите, то яка ситуація в Кривому Розі? Знаємо, що ще нещодавно ворог гатив поблизу і мали інформацію про те, що відганяли ворога в 50-кілометровій зоні, так, і так далі. Але розуміємо, що і Кривий Ріг своєрідним хабом став з одного боку для того, щоб і приймати, і переправляти людей. Що зараз там відбувається? Зараз Кривий Ріг працює, хоча зараз повітряна тривога в нас тут в Кривому Розі. Але ми працюємо не на повну катушку. Поки що на 40% працює Кривий Ріг від своїх потужностей, але це вже досягнення для Кривого Рогу. І я думаю, що це позитивне досягнення на сьогодні. Так, Кривий Ріг став хабом, гуманітарним хабом для фонду Ріната Ахметова, для групи Метінвест. Все, що ми збираємо на нашому хабі в Польщі, ми потім направляємо до Кривого Рогу та до Запоріжжя, де сортируємо, і потім направляємо в ті міста, які потребують нашої допомоги. Зараз вже більше 400 тисяч наборів ми вже зробили, харчових наборів. Тільки Кривий Ріг повинен зробити 135 тисяч, і зараз вони над цим працюють. Якщо зорієнтуєте, то ми знаємо, що трохи перепрофілювалися підприємства і стали виробляти не тільки їжаки зі сталі Метінвесту, а й дещо інше, про бронежилети мова. Як це вдалося, як це можливо? Ну і як люди, які робили, вибачте, труби величезного діаметру, роблять зараз пластини для бронежилетів? Ну, металурги, вони такі багатопрофільні люди, тому ми можемо робити різні речі. До речі, я можу там нагадати, що Азовсталь, вона виготовляла броню для всього Радянського Союзу колись. На жаль, зараз Азовсталь не може виплавляти броню, але в нас є інші підприємства, які можуть це робити, і ми не тільки виплавляємо цю сталь, але й закуповуємо цю сталь у Європі, поставляємо її до України, і потім нарізаємо такі пластини для бронежилетів. Зараз вже ми завезли та виплавили сталі достатньо для 80 тисяч бронежилетів. Більшість цих пластин вже передана ЗСУ, і вже вони використовуються для бронежилетів. А в цілому, я думаю, що там до кінця наступного тижня вже компанія Метінвест поставить більш ніж 100 тисяч бронежилетів для ЗСУ. Каски так само, чи тільки про бронежилети? На жаль, каски ми виробляти не можемо. Каски ми закуповуємо за кордоном, привозимо до України. Там порядка 10 тисяч касок ми вже закупили, і зараз вони дістаються до ЗСУ, дістаються до тероборони. От скажіть, будь ласка, по розподілу до ЗСУ там і до територіальної оборони, ви просто централізовано комусь передаєте і там вже розподіляють по регіонам, чи не визначаєте регіони, де ЗСУ та тероборона потребують цього? Ну, звичайно, ми на зв'язку з Генеральним штабом та на зв'язку з командуючим наземними силами, сухопутними силами ЗСУ, і вони нам кажуть, куди краще б поставляти і бронежилети, і каски. І ми вчора, наприклад, ми поставили дрони. Тобто ми в повній комунікації з ЗСУ і реагуємо на ті потреби, які в них є. Дуже важливо розуміти, що з людьми, як ви забезпечуєте, можливо, амуніцію своїх співробітників, які теж служать в армії, теж захищають країну. Ну і, власне, ті, кому вдалося виїхати з захоплених територій, ви роботу людям даєте? Ну, по-перше, давайте про тих наших співробітників, які пішли у глави ЗСУ, таких більше ніж 3 тисячі зараз вже. І так, ми зробили резерв зараз бронежилетів та касок, якими ми забезпечимо тих наших співробітників, які йдуть в ЗСУ. Якщо немає забезпечення з боку ЗСУ, тоді ми їх забезпечимо. Так, цей резерв є, і ми це забезпечимо. Що стосується тих людей, які виїжджають з тимчасово окупованих територій, ми зробили такий реабілітаційний центр у Запоріжжі, де працюють психологи, де працюють медики. Ми людей, які виїжджають з Маріуполя, які виїжджають з окупованих територій, ми там зустрічаємо, з ними проводиться робота стосовно їх психологічного стану, стосовно їх медичного стану. А також їм пропонується робота на інших підприємствах групи Метінвест, а і не тільки Метінвест, також
Також пропонується робота на комунальних підприємствах в наших містах присутності. Тому ми намагаємося всіх, хто бажає працевлаштувати, якомога швидше. Азовсталь сьогодні став таким, знаєте, символом і оплотом оборони, і сталевої міці, і сталевих, я кажу, нервів, Микита каже, чогось інакшого. Всього сталевого. У наших так. захисників. А наскільки швидко реально відновити роботу підприємства, коли переможемо? Ну, давайте, по-перше, ми точно відновимо роботу цього підприємства, коли ми переможемо. Це найголовніше. Наскільки швидко, це буде важко зараз сказати, тому що спеціалісти не бачили, які пошкодження там є на Азовсталі на сьогодні. Але ми знаємо, що зупиняли ми це підприємство правильно, по класичній технології, тому навіть якщо там ідуть прямі попадання там снарядами чи бомбами, ну так, буде дирка, яку потім просто заділимо і поїдемо далі. Тому давайте дочекаємось нашої перемоги. Після цього ми подивимось на стан цього підприємства і обов'язково його відновимо. Дякуємо. Спасибо. Юрій Риженков був з нами. Дякуємо, що долучилися до бесіди.